Привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Яна. Ви на каналі Na'Vi Junior Dota 2. І сьогодні разом з Ніку ми складемо свій тір-ліст героїв на мід. Тож вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, Карта. Привіт. Ну що, ти готовий до нашого челенджу? Звісно. Добре, сьогодні у нас ось такий звичайнісінький тір-ліст, у якому тобі потрібно розташувати героїв по 5-7 героїв для кожного тір-лісту. І почнемо з S-тіру. Найкращий з найкращих. Пак, напевно, самий найкращий герой для мене. Пак – найкращий герой для тебе. Чому саме Пак? Ну, в пабліку він дуже сильний. Напевно, на офіціалках не такий вже сильний, на паці. В пабліку можеш соло виграти гру. Багато задач твого скілу, там доджити. Тобто Пак улітає одразу в S-тір у перших рядах, так? Та-та. Окей. Пак імба. Пан Гольєр зараз теж дуже сильний герой. Пан Гольєр. Угу. І універсальний, що можна пікати зразу на перші піки. Добре. Відправляємо пана Зараз Гольєра я до того Пака. трохи пофіксу, але все рівно сильний. Поки що здається, що ти йдеш просто по обетці. Пак, пан Гольєр, там далі буде Пуч. Денді, привіт. Наступний, напевно, Тімберсоу. Чому саме він? Дуже сильний герой. Там, що пік підходить, то ти можеш теж в соло виграти гру. Йдемо далі. Primal Beast. Primal Beast. Окей. Угу. Чому саме він? Дуже сильний герой, контроль через БКБ, багато демеджа, багато фарбить на початку. Купуєш БКБ і дуже сильний герой. Відправляємо його у S-тір. Добре, наразі ми маємо 4 героїв. Кого ще? Давай ще 2 додамо. Квопа, думаю. Чого саме його? Квопа дуже сильний герой. Агнім. Збираєш, Агнім топ-1 айтем. Ну я бачу, що і без нього збирається, виглядає, що Агнім багато сильніший. Багато контролю, демедж, зараз Sonic Wave, тепер неможливо діспелити. Дуже багато демеджу. Так. І ще один герой, який must have, просто повинен бути у кожній твоїй катці. Хай буде кунка. Такий привіт арстайл. Чому саме Кунка? Ну, може, не настільки аж сильний герой, як інші, але дуже такий командний герой, який під команду вже підстроюється. Контроль в файті, масфайт, 5/5 дуже сильно бафає команду. Ну та. Добре, ось так виглядає наш S-тір. Це ті герої, які найсильніші за думкою Артема і які він дуже часто використовує. Окей, йдемо до тіру А. Це ті герої, яких ти досить часто береш, але все ж таки вони не такі сильні, як S-тір. Тобто, якщо твої сигнатурки забанили, то можна взяти і щось із А-тіру. Хто це може бути? Дазл. Перед інтерв'ю, перед відео ти сказав, що Дазл – це авантюрний тір. Це авантюрний тір, який можна брати за настроєм. І для Дазла ми взагалі вирішили створити свій окремий тір. Але ти все ж таки вирішив його закинути у А, так? Так. Зараз дуже сильно виглядає, як Топсон шоу на Дазлі. Розкатує. Угу. У яких випадках ти приймаєш рішення пікнути саме Дазла? Ну, ще теж такий герой, що я поки що ще вчусь грати, але дуже сильний герой виглядає. Але ти бачиш в цьому потенціал. Головне, щоб був хтось, що може піти вперед, дати позицію, і ти багато імпакту носиш. Добре. Хто наступний? Напевно, Інвокер. Інвокер, він десь тут був щойно. Ось. Інвокер. Зараз герой став слабшим, але, ну, порівняно з іншими мідерами, все ж таки ще тримається. Мені здається, у передостанньому патчі його досить сильно бафнуло навпаки, і він був просто імбою. Але зараз дуже рідко його беру. Рідко береш, тим патчі, і тим не менш, все одно ти його закинув у тір А. Ну, якщо якийсь ти мега-геній інвокера, ну, я десь так на 70% інвокера. Якщо ти мега сильний інвокер, то ти можеш любу гру виграти. Так, якщо ти геній на інвокері, а я десь на 70% геній на інвокері, то все буде добре. Якось так. Добре, кого ще? Напевно, Зевс. Зараз слабкий герой. Але я думаю, що просто мета не знайшла його. Ще не прийшов його час. Так, щоб придумати якийсь геніальний білд, нормально пікнути героїв. Дуже сильний герой. І все буде окей. Так, добре, погоджуюсь з Зевсом. Якщо зараз тобі трішки складно закидувати героїв у А-тір, то ми можемо піти у протилежному напрямку і закидувати героїв у Д-тір. Це ті герої, яких, за твою думку, можна прямо зараз видаляти і нічого не зміниться. Типу Габен, добрий вечір, можете прибирати. Дай.
Давай. Почнемо з Ембера. Герої просто нефлять. Десь рік, нікого не бафують. Угу. Бідний Ембер вилітає у D-тір. Так що, Вал, будь ласка, трішки бафнути вже цього героя, щоб він перейшов на тір вище. Добре, кого ще? Деспрофіт теж. Герой дуже складний, щоб реалізувати. Угу. Мало контролю, мало всього, мало мувспіда. Там тільки ульта. Кнопка ульта, яка кидає дуже велике. Для мідера це непростимо. Угу. Зрозуміло, чого йому не вистачає. Напевно, зараз мета просто не така під Деспрофіт. Зараз дуже активно треба грати на мідері. Те, що можеш зробити? Можеш піти, нажати ульт, піти в топ, замати тавер. І все. З ультою. Ульта закінчується, ти майже юзус. Фармиш повільно, мувспід. Повільний, немає ніякого там блінка або якогось прискорення. Немобільний герой. Угу. Добре. Окей, переходимо до наступного. Хто ще претендент на D-тір? Напевно, Вісп. Вісп у D-тір. Цікавий герой дуже. Недостатньо бафнули. Я би хотів з радістю пограти на мід Віспі, але зараз герой мертвий. Угу. Для міду. На іншій позиції може і сильний, але не на мід. Угу. Зрозуміло, добре. Аркварден теж. Такі самі проблеми, як Деспрофіт. Дуже мало мобільний, багато фарма забирає. Та-та-та. Треба багато фармити, але не підходить під реалії мідера зараз. Зараз мідер має бігати, допомагати. Угу. Контролю теж 0. Угу. Не підходить. Не підходить мету. Не підходить мати. Добре. Кого ще можна видалити з гри і нічого не зміниться? Напевно, Вейспірі теж. Занерфує дуже сильно. Не знаю, я героя більше не пікаю. Грає дуже слабким. Ну, він активний, а от перша основна проблема його стала через те, що у нього демеджа не вистачає, щоб саппорту вбити. Та-та. Добре. SF теж. Напевно, останній герой в цьому тирі буде. SF? Чого саме він? Не підходить знову під реалії мідера. Треба дуже багато фармити, щоб бити імпакт. Фікси, блінк, аркейн. Тепер неможливо нажати ульту так, щоб бити героя, тобі треба багато айтемів, щоб бити героя. Може фізичний SF ще більш-менш живе, а магічний мертвий. Угу. Мені подобається, як ти кажеш про реалії. Не підходить під реалії міду. Такі прям жорстокі реалії міду. Він не підходить під реалії міду. Зараз, якщо ти стоїш на міді, АФК фармиш, ти не виграєш. І наш останній герой у D-тір. Ось так виглядає D-тір. Це ті герої, яких можна, в принципі, чи бафнути і закинути їх знову в мету, чи просто видаляти з гри, бо ніхто їм не грає, за думкою Артема. Добре, тоді переходимо до C-тіру. Напевно, Некер більш-менш сильний герой. Ну, спели дуже сильні, але знов мало. Дуже повільний герой. Великий кидає на ульті. Зараз мідери імба такі, що мають там або контроль БКБ, або активні, або багато демеджа. Некра є демедж може, але дуже повільний герой. Окей, закладаємо його у C-тір. Хто складає йому компанію? Хускар. Всі такі самі проблеми, як і в Некра. Угу. Хускар зараз герой, щоб закрити там якогось мідера і все. Угу. А пікнути Хускара, коли ти не бачиш мідера противника, ти не можеш. Герой просто, щоб закривати героїв інших. Добре. Тоді його теж в C-тір, так? Угу. Чи можливо Б? Таке складне запитання. Напевно, Хускара треба в Детер, а Вейспіріта в Цетер. Я думаю, все ж таки. Так, Хускара відправляємо в D-тір. Ось така ротація у нас відбулася. А Вайтспіріта закинули в C-тір. Добре. Хто складе компанію цим молодикам симпатичним? Я придумав героя в Атер, це Лондрід я згадав. Лондрід. Угу. Та, що ти вмієш грати на Лондріді, то тут дуже сильний герой. Що вмієш грати на Лондріді, там навчитися що збирати, придумати білд гарний. Підходить пік, дуже сильний герой. Ну, Друїд зараз так, дуже сильно, мені здається. І навіть команда основи, Наві, коли грали кваліфікації на Інт, вони, мені здається, дуже сильно здивували, коли вони пікнули Друїда. Хоча він не дуже був в меті, але все ж таки дуже круто на ньому відіграли. І після цього вже суперники не давали такої можливості пікнути Друїда. Добре. Так, в Цетер Ліна. Ліна, окей. Проблема в тому, що демеджу дуже багато. Мобільний теж більш-менш, але дуже потерпає від всякого контролю. Там, що пак на тебе стрільно дасть дрімкойл, ти мертвий. Пангольєр розмиров,
ти мертвий. Рветься герой з бінка, ти мертвий. Немає ескейпа, просто щоб вижити, окрім Аганіма. І Аганім теж плюс-мінус не спасає. Це теж ще ОД, теж сильний герой. Багато демеджа, такі самі проблеми, як Ліна. Немає ескейпа, легко вмирає за контроль. Ну, Вайнер теж дуже сильний, як і Ліна, теж двоє сильних вайнерів, але потерпають. Добре, закидаємо його в цей тір, і нам ще залишилось обрати двох. Чи, можливо, одного. Це твій тір-ліст, ти можеш робити все, що захочеш. Магнус. Під пік, що ідеальний пік під Магнуса, це може бути навіть Сетер. Естер. Але поки що Сія, бо дуже рідко підходить. Там під Свена, щоб пікнути Магнуса, а Ганім зараз дуже сильний. Угу. Сильний герой. Такий незвичайний вибір, як для мене, але тим не менш. Відправляємо Магнуса в цей тір. Кого ми останнього закинемо в цей тір? Напевно, Бетрайдер. Бетрайдер, напевно, Бетер все ж таки буде. Окей, тоді переходимо до Б-тіру чи повертаємося до А-тіру? Давай Б трохи складемо. Давай Б трохи складемо. Окей. Бетрайдер. Угу. Герой сильний. Угу. Контроль, є БКВ контроль. А забагато фіксу, як по типу Ембера. Багато фіксить. Угу. Зараз важко грати на Бетрайдері. Тоді його Б, так? Та-та. Бейн, теж БТР. Бейн теж Б-тир. Угу. Окей. Він зараз універсал, сильний лайнер дуже, але підходить тільки під пік ідеальний, теж як плюс-мінус як Магнус. Тільки Магнус слабкіший лайнер, ніж Бейн. Бейн йшов під Грімстрока, нормально зібратися, сильний герой. Окей, закидаємо Бейна в Б-тір. У нас поки що назва тіру відповідає назвам героя. Бетрайдер, Бейн. Зараз Брістелбек туди теж. Бруда. Брода. Серйозно, Брода? Так. Брода теж улітає в Б-тір. Чому в Б? Що ти граєш на Броді? Я не граю, а Брода дуже сильний герой. Угу. Дуже сильний герой, але у Б-тірі. Ну, такий. Достатньо сильний. Та-та. Для Б-тира підходить. Для Б-тіру підходить. Добре, кого ще? Мені здається, от якраз з Б-тіром ти дуже швидко вирішуєш, кого туди закидувати. Напевно, Шейкер? Нехай Шейкер Б-тир. Шейкер в Б-тір. Угу, добре. Досить неочікувано, але окей. Да, герой сильний. Ну, трохи пофіксив його знову тепер. Я не дуже вмію грати на ньому, тому для мене це Б-тир. Угу. Кого ще? Шторм в А-тир. Шторм. Та сильний герой, багато контролю, мобільний, багато демеджа. Проблема, що мета теж така складна стала під шторма. Тільки ж там саппорт гарний, котов, під кота шторма можна пікнути. Сильний герой. Угу. В А-тір його, так? Так. Ну навіть що ти вмієш грати добре на штормі, гарний пік, нема контролю противників. То теж сильний герой. Угу. А чого йому не вистачає до С-тіру? Залежність від мани дуже сильна. Вайнер, допустим, Копа набагато сильніше Вайнер, ніж Шторм. Ну і Кунка теж порівняно штормом, Кунка більше робить Вайнер сильніший, більше робить імпакт у файті. А Шторм це такий герой, там соло полетіти вбити саппорта. Окей, зрозуміло. Добре. І тоді у нас залишилось по останньому герою для А і С тіру, і 2 герої для Б. Земля, Ерспіріт. Напевно, Б-тир спочатку. Хоча, давайте А-тир в кінці. Мені подобається твоя градація. Б-тир спочатку чи А-тир в кінці? Такі, все ж таки А-тир в кінці. А чому не Б-тир спочатку, а А-тир в кінці? Ну, солідніше в А-тирі бути в кінці, ніж в Б-тирі на початку. Добре. Герой плюс сильніше виглядає набагато, ніж якийсь Бейн, Бетрайдер. Ну, Ерспіріт сильний, так. Дуже багато контролю, мобільний. Зараз реалії міда, якраз земля плюс-мінус підходить. А чому він стоїть після шторму, наприклад, і чого йому не вистачає до С-тіру? Ну, особисто для мене шторм сильніший, ніж Ерспіріт. А якщо ти між грати на Ерспіріті гарно, то це і Естер може бути. Окей, тоді в нас вже 3 тіри повністю складені, і залишилось лише 2 – Б і С. Мені здається, це якраз найважчі тіри, бо це і не дуже круті герої, ну і не дуже слабкі. Щось типу того, щось якась така золота середина. Думаю, в Бетер МК. МК. Угу. Щось по типу Хускара, але Хускар взагалі не мобільний і не має контролю. МК має контроль, має демедж.
мобільніший. А чи сильніший він за Шейкера? Там Бруду, того ж Бейна? Напевно, Шейкер сильніший, ніж ці всі герої. Треба Шейкера вперед поставити. Угу. І МК, напевно, сильніший, ніж ці всі герої до Шейкера. Угу. Так, Ось так. Добре. А чого не вистачає МК до А-тіру? Ну, герой ситуативний дуже, що лінія буде складна, то ти випадаєш з гри, ти не можеш щось зробити. Там когось панголєра завжди буде імпакт носити тим, що ти ровно жмеш, застанеш герою. На МК ти файтиш, ти не маєш натворса, ти нічого не носиш. Добре. Приймається. І два останні герої Б і С. Котл в БТР. Котел, Батир. Угу. Чому? Його апнули недавно, йому тепер мана, ну як недавно, десь місяць назад. Тепер третій скіл йому на 25% більше дає, ніж всім іншим героям. Ну, герой став сильніший набагато через це. А проблема на рівні Ліни і ОД, а Котл хоча б мобільніший на ульті і хілить. Ну, Котл мені більше подобається. Угу. Тому Б. Так. Так, Його це... поставив перед цим, хто там? Шейкером. Ні, перед МК. Ти ще не казав, що Шейкер найсильніший герой у цьому тірі, потім такий, ну я б його поставив перед Шейкером. Ставимо його перед МК, і таким чином ми завершимо наш Б-тір. Ми його вже склали. І останній тір це тір, останній герой цього тіру. Веркен хай буде. Герой понерфує дуже сильно. Колись був сильним героєм, десь атер, тепер нерфлять. Демеджа стає набагато менше. Проблеми, як в Спіріта скоро будуть. Ну, вже є. Мінус. Ти закинув в цей тір тільки через те, що Valve її постійно нерфить, так? Ну, не так, як Ембера постійно, але недавно понерфує так, що тепер демеджа так само, як в Спіріта, не вистачає. Ось так виглядає наш реліз прямо зараз. Чи хочеш ти щось змінити? Послідовність, що когось додати, видалити, можливо, змінити тір якимось героям. Напевно, шторм сильніший за ніж Вондруїд. Вондруїда треба в кінці поставити в атирі. Ну, де ти не хочеш там чіпати щось там, так все понятно, герої мертві. А є деякі герої з С та Д тиру, наприклад, на яких ти починав грати, чи раніше грав, вони були круті, а зараз вони вже не дуже миті, але ти хотів, щоб вони повернулися. Ембер, мені подобається герой дуже. Ремінанта йому фіксує. Тепер важче набагато щось робити. Ману збільшує, мене кост другого скіла. Герой мені подобається, але ну, але те, що з ним зробили, на жаль, не дуже подобається. Вісп теж. Мрію грати на Віспі, але героя не дають. Фіксять його. Арквард теж мені подобається, сама концепція. Два герої, багато кнопок. Теж не можу грати на ньому зараз. Тоді, напевно, це все на сьогодні. Дякую тобі велике за те, що приділив час та склав разом зі мною свій тір-ліст героїв на мід. Тож, тобі гарного дня, та побачимо з тобою вже в наступному відео. До зустрічі! Ну що, друзі, ось такий тір-ліст у нас вийшов. Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно такого тір-лісту, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не згодні. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. А з вами був канал Na'Vi Junior. До скорих зустрічей, па-па!